важливим, і навколо цього зараз точаться серйозні дискусії, буде закон про вибори до місцевих органів влади. Попередньо можу сказати, що навряд чи буде збережена змішана система виборів. Мажоритарна складова, швидше за все, я так можу прогнозувати, залишиться тільки в селах, а буде на швидше за все, ну, по крайній мірі, про це йде зараз найбільша дискусія. Мова йде про запровадження відкритих списків на місцевих виборах до районних, міських і обласних рад. І я особисто, якщо ви запитаєте мою думку, я особисто є прихильником саме системи відкритих списків і вважаю, що децентралізація влади спільно з законом України про відкриті списки – це може бути дуже серйозний крок для того, щоб в Україні побудувати нормальну владу, в тому числі на місцях.